Це ядро важить, напевне, 1,5 кілограми, тобто це, скоріш за все, до 3-фунтової гармати ядро. Воно знайдено біля стіни, яка перпендикулярна до фасаду палацу, на глибині приблизно 1,5 метри. Так про знайдене вчора ядро розповідає науковий співробітник сектору археології Антон Барановський. Про студентів-волонтерів говорить. Вони були дуже задоволені такою знахідкою. Так, сподіваються, що знайдуть щось схоже, можливо, під другою стіною. Організатор проєкту Аліна Мулик каже, для Межибужа це четвертий проєкт, у якому працюють волонтери-іноземці. Ідея є не лише того, щоб дізнатися про розкопки, це так само дізнатися про Україну, про її культуру, поділитися історією, культурою країни, звідки ти приїхав. Тобто це є такий дуже багатоканальний, можна сказати, проєкт. До міжнародного волонтерського табору щорічно приїздять дві команди, каже директор Олег Погорілець. Організація таких таборів – це є популяризація історії України в всьому світі. Якщо люди приїжджають до нас з Мексики, Аргентини, з Китаю, то вони дізнаються, що Україна – це не тільки Львів, Україна – це не тільки Київ, а це багато гарних місць, яких потрібно ще відвідати. Цього року на розкопках працює 6 студентів. Є представники Франції, Мексики, Іспанії, Туреччини. Переважно ми знаходили кераміку. Вчора ми знайшли ядро гармати. Щодо музеїв, надзвичайно цікавим є музей геноциду, який є в Меджибожі, адже це українське бачення того, що було з народом. І ви ніколи цього не побачите у Франції. Археологічний музей досить маленький в Меджибожі, але він цікавий тим, що він показує локальну історію, саме яка є тут. І взагалом враження по Україну досить гарні. Мене вразила Україна. Дуже багато чого ми дізналися про історію її, про замок. Я розповім про це моїй сім'ї та друзям. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський. Новини.